Кривава вечеря у популярному серед іноземців столичному ресторані західноафриканської держави Буркіна-Фасо. Бойовики відкрили вогонь. Пострілів пролунало і сотня. Напад стався в ресторані з турецької кухні. Вечорами заклад часто переповнений. За даними поліції, унаслідок атаки загинули щонайменше 20 людей. І ще 8 поранених серед жертв є іноземці. Уже загибель свого громадянина підтвердили в уряді Франції. Відомо, що нападників було 2. Служба безпеки застрелила їх на місці. У місцевій поліції не сумніваються, це були джихадисти. Нині з'ясовують, яке саме з місцевих терористичних угруповань за ними стояло. Територію довкола ресторану контролюють армійці.